медична амбулаторія у Великих Гаях Тернопільського району. Одна зі 154 сільських амбулаторій, яка отримала сучасне телемедичне обладнання. Зараз дізнаємося, що це і як воно працює. Медична сестра Ірина Береза готує до обстеження місцеву жительку Зіновію Брик. Записує дані про пацієнтку в її електронну картку. За допомогою телемедичного обладнання вимірює артеріальний тиск. За результатами обстеження Ірина Береза виписує рецепт на отримання препаратів за програмою «Доступні ліки». Це електронний рецепт. Пацієнту приходить смс-повідомлення, і за цією смс-кою людина звертається в аптеку, які також працюють по тій програмі «Доступні ліки». Зіновія Брик розповідає, через високий артеріальний тиск в сільській амбулаторії обстежується щомісяця. Цим апаратом користується перший раз. Відчуття нормальне, висока, як сказати, апаратура на вищому рівні. Великогаївчанин В'ячеслав Чаповський розповідає, прийшов до амбулаторії, аби зробити електрокардіограму. У мене останнім часом почало боліти серце. Мабуть, це пов'язано з моєю роботою. Результати буду очікувати. Надіюсь, що вони позитивні. Кардіологічне обстеження триває 30 секунд. Телемедичне обстеження важливо в тому випадку, коли цей пацієнт буде продовжувати консультуватися дистанційно. Якщо, наприклад, наш пацієнт має кардіолога, з яким він постійно консультується, то це дуже зручно, що при зміні його там стану, якихось нових скаргах, чи просто потрібно проконтролювати ту кардіограму, йому вже не потрібно їхати, наприклад, в якийсь заклад спеціалізованої медичної допомоги, а просто, приміром, по вайберу надіслати дані своєму лікарю-кардіологу, наприклад. Сімейний лікар Оксана Луцька розповідає, що входить до комплекту телемедицини. Наш комплект телемедицини входить електрокардіограф, тонометр, пульсоксиметр і спірограф. За словами Оксани Луцької, з допомогою телемедичного обладнання обстежують пацієнтів як в амбулаторії, так і на виїзді. Фельдшер може взяти це обладнання і обстежувати своїх пацієнтів і передавати ці дані нам. Це обладнання розміщується в такому рюкзачку. Тут все, бачите, є ячейки для кожного приладу, і все це розміщується, його можна транспортувати досить зручно. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош розповідає, для сімейної медицини з державного бюджету Тернопільщина отримала 274 мільйони гривень. Зараз вже будуються і на завершенні 19 нових амбулаторій, закуплено 164 автомобілі, які вже сімейні лікарі з допомогою них надають вчасну медичну допомогу. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.